Святой Евангелие Питання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла Його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши на Господа, слухала Його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла». Звався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти повиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, яка жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: «Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Цей рік, рік пандемії, рік, в якому практично весь світ зупинився у звичному бігу, до якого він звик протягом особливо останніх десятиліть. Цього року усі ми десь переживаємо певну внутрішній дискомфорт, а дехто і кризу. І питання не тільки в тому, що важко нам поїхати туди, куди ми хочемо, зустрітися просто так з людьми, з якими ми звикли зустрічатися. Проблема в тому, що на рівні держав і цілих інституцій виникла певний вакуум. Вакуум у спілкуванні і комунікації. І на початках пандемії, коли ми змушені були закрити фактично церкви, хоча ми всередині священники молилися і літургії, і була постійна молитва, однак, коли треба було закрити фактично двері храму перед людьми, це справді викликало десь внутрішній жаль. Але Богу дякувати, що, незважаючи на те, що і далі фактично пандемія існує, ця хвороба існує, але ми навчилися. Навчилися жити в цих обставинах. Ми входимо до храму в масках, ми стараємося дотримуватись дистанції соціальної і тому подібне. Бачите, людина — таке творіння, яке дуже швидко вчиться до нових обставин. Цього року у нашій єпархії Святого Миколая та й у цілій нашій греко-католицькій церкві мав відбутися спочатку єпархіальний собор, а відтак мав відбутися патріарший собор на рівні цілої церкви у Києві. І темою цього собору мало стати питання еміграції. Звичайно, що людям, які живуть настало в Україні, ця тема не є настільки близька. Можливо, ті, хто час від часу приїжджає на заробітки, виїжджає з України. Але нам усім, які живемо зараз тут і тепер в цій країні, в Сполучених Штатах, ця тема, направду, є дуже-дуже близька. І, власне, провід церкви вирішив, що все ж таки вже цього року плануємо, дасть Бог нам дозволить, все ж таки провести навіть онлайн, але провести наші єпархіальні собори по наших єпархіях по цілому світу. І справді ця тема еміграції і ролі нашої церкви тут є дуже важливою. Тому що, коли я зараз запитав би кожного з різних поколінь, якою має бути церква тут, зокрема в Чикаго, почув би дуже велику кількість різних відповідей. Одні би сказали: це є місце, де я відчуваю українськість. Інші би сказали: це місце, куди мене водила моя баба і дідо, які емігрували ще після війни. Український храм
українська греко-католицька церква, наша церква. Для кожного покоління, чи то іммігрантів, чи то роджених тут, має цілковито своє значення і по-своєму сприймається. Але яке з цих значень вибрати? Ким ми є тут? Саме це має стати головною темою цього єпархіального собору, який плануємо все ж таки при кінці року провести, нехай навіть в форматі онлайн. І справді, не біймося ставити собі запитання. Напевно, що очевидно вже є, що ми усі такі різні, різного походження, різного місця народження, різної ментальності і навіть трохи різної культури, але ми всі приходимо до одного храму. Навіть тоді, коли може бути різниця календарів, все рівно ми залишаємося вірними української греко-католицької, як кажуть в Україні, або, як кажуть тут, католицької церкви. І сьогоднішнє свято, яке святкує Христова церква за старим календарем, свято Покрови, власне, підкреслює оцю єдність у різноманітності. Тут поряд є ікона, це є наша єпархіальна ікона Покрови Пресвятої Богородиці. На ній ми бачимо, що Марія, тримаючи свій омофор, простеляє його над катедрою як символом єпархії. Над катедральним храмом, який символізує єдність усіх тих парафій, які розкидані по цілій Америці аж до Тихого океану. Якщо подивитися на більшість ікон Покрови, ми побачимо, власне, оцей елемент, коли Марія розпростирає цей омофор над кимось. В нас катедра як символ єпархії, але в багатьох інших іконах це люди, і дуже різні люди. Цікаво, на старих козацьких іконах ми побачимо великих святих, але поряд з цим ми побачимо навіть і грішних, простих людей. Омофор Марії простягається над усіма. Пресвята Богородиця є нашою матір'ю. Вона є матір'ю кожного і кожної. Тому вона закликає нас, дітей, її дітей, єднатися під її омофором. Вчитися спільно разом молитися. Молитися чи то українською, чи то англійською. Вчитися спільно дбати за спасіння власних душ. Бо саме це є головна ціль існування Христової Церкви. Ми приходимо до церкви не просто, щоб нам стало тут легше, краще. Ми приходимо до церкви не просто, щоб почути українську мову, а хтось хоче почути англійську мову. Ми приходимо до церкви, щоб Господь зцілював нас. Зцілював серця, душі і тілеса. Щоб Господь рятував нас. Бо церква – це є місце спасіння. І церква має матір, Пресвяту Богородицю. Тому сьогодні, відзначаючи цей день Покрови Пресвятої Богородиці за старим календарем, і одночасно єднаючись у молитві спільно з Україною, перебуваючи тут, в Америці, постараймося себе запитати. Ми, християни, греко-католики, східні християни, які приналежні до Української греко-католицької церкви, якою має бути наша церква тут, зокрема в Америці? Для кого вона має служити? І кого вона має кликати? До Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!